Депутат Чернівецької міської ради Андрій Брязко, гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Доброго дня. Андрію, ми знаємо, що ви повернулися нещодавно з Берліна, де проходила найбільша туристична виставка світу. Україна там була представлена 4 містами – це Львів, Одеса, Київ і Чернівці. Ви представляли наше місто, так? Так. Розкажіть взагалі, що це за виставка, чому так важливо в ній взяти участь? Дійсно, ITB Берлін – це одна, не одна, а найпотужніша виставка туристична в світі, де було представлено 5 континентів, 185 країн світу, де була площа виставкова 160 тисяч квадратних метрів, а вартість, сума договорів, які заключаються на цій виставці, сягає 6,7 мільярдів євро. Тобто це насправді, ну, навіть цифри самі вражають своїми масштабами. І це виставка, ну, вона не тільки направлена на один з видів туристичного напрямку, вона охоплює всі види. Це як туроператори, це як готелі, це різні якісь туристичні організації. Ну, от все, що можна сказати в напрямку туризм, там все було. Там все можна було бути на різних конференціях, на різних семінарах, можна було проводити різні зустрічі з, ну, з представниками всього світу. Тобто масштаби дійсно, ну, зашкалюють, і ефект від цієї виставки просто колосальний. Як взагалі візуально виглядав стенд від України? Так, щоб ми собі могли уявити. Ну, візуально, значить, було написано Україна, Ukraine англійськими буквами з самого верху стенду. По центру задня стінка був розміщений великий екран, де крутилися відеоролики. Ну, такий всеукраїнський ролик, який зараз був недавно знятий і зараз крутиться по каналах, можливо, мало можливість бачити. Були ролики різних міст, в тому числі і Чернівці, і Маланка Фест, наша також крутилася на тому стенді. Він був в вигляді букви П, тобто розміщення всіх об'єктів. Це були і готелі, це були і туроператори, це були і, ну, самі міста, як такі. І ось такою буквою П він був розміщений, люди підходили так по кругу, спілкувались, знайомились, брали літературу, ось такого плану. Як виглядала презентація саме нашого міста? Презентація нашого міста – це була і література, яка була роздрукована спеціально для виставки до Берліну, це були різноманітні карти нашого міста, це були відкритки, це були ручки, це були флешки, на яких були розміщені відеоролики нашого міста, там і Мигово, ну, різні регіони нашого міста, нашої області, які також крутилися на самому стенді. І також, ну, такою смачною родзинкою, що ми презентували в Чернівці, це був наш чернівецький самогон, це були такі хліб з салом і квашені огірки. І дійсно, коли ми, ну, вже на другий день виставили свою таку цю презентацію, пригощали своїх відвідувачів, то, ну, напевно, їм дуже стало цікаве місто Чернівці, тому що вони дуже швидко почали збігатись до нас. Їх було дуже багато, це були... Ви знали, як заманити просто. Так, ми знали, і дійсно це працює. Львів, до прикладу, зацікавлював шоколадом. Ми своїм, ну, кожне місто мало щось своє, кожна країна мала якусь свою особливість, і, ну, таким, як то кажуть, ввічливим компліментом було вгощати відвідувачів чимось своїм, особливим. Ну, до нас, по нашому гощанню дуже багато людей підходило. Навіть сам посол відмітив, які смачні наші огірки. Тому, ну, я думаю, що було смачно і цікаво. Добре, що відмітив, що огірки смачні, але чи виявив бажання проїхати до Чернівців? Так, він сказав, що дійсно він бував в місті, і йому цікаво до нас повернутись. Цікавився, які шляхи сполучення нашого міста з іншими містами, такими відомими туристичними містами, як Львів. Ми розповіли, що є і потяг Інтерсіті, і є вже хороше транспортне сполучення, тобто дорожнє покриття вже ремонтується, і я думаю, що вже в 2016 році траса Львів-Франківськ-Чернівці буде повністю відремонтована, і туристи зможуть, іноземці зможуть якісно, ну, побачити Чернівці, а саму Україну вже трошечки з іншої сторони. За аеропорт не питали вас? Питали нас за аеропорт, розпитували, що потрібно для того, щоб він запрацював, тому що це дійсно є дуже важливим моментом. Ну, ми розповіли, що, ну,
потрібна інвестиція, якби не зовсім такого великого масштабу. Сказали, що по сусідству у нас в Івано-Франківську вже працює аеропорт. В Сучаві планують запускати. Тому я надіюсь, що підтримку ми отримаємо. Так, Андрію, Україна представила 4 своїх міста. Так? Як так сталося, що Чернівці потрапили до цього списку? Раніше ж ми ніколи не їздили на цю виставку. Так? Декілька років назад, 2 роки назад, Чернівці представлялись, але останніх 2 роки їх не було. Було помітно, що ми якби трошечки випали, тобто про нас вже забули. І коли знову побачили і туроператори, і німці, і представники інших країн, коли побачили, о, Чернівці, тобто було помітно в їхніх очах таке приємне здивування. Тобто, що ось ми є, значить, у вас все добре, значить, до вас можна їхати. Питали, а що у вас є нового, а як до вас доїхати, а як у вас взагалі справи. Тобто, сама цінність цієї виставки дуже важлива. Тому що, коли ми представляємося на виставці, коли нас бачать, то до нас або поїдуть, або не поїдуть. Тут 50 на 50. А якщо нас просто не буде, нас шансів, до нас просто не буде. Не буде, звичайно. Тобто, тут взагалі важливість цих виставок дуже велика. І насправді, як дехто очікує, що от ми поїхали на виставку, завтра до нас приїде автобус з німцями там, чи ще з якимись іноземцями, і вони будуть вже гуляти нашим містом. Але насправді ми просто показуємо, що ми є, а для того, щоб ми були привабливими, потрібно кожен день важко і впевнено працювати над тим, щоб було транспортне сполучення, щоб було в місті чисто, щоб були якісні, хороші екскурсії в нашому місті, щоб можна було смачно похарчуватись і комфортно переночувати в нашому місті. Тобто тут багато дуже факторів відіграє. І сама виставка – це як той момент, коли ми даємо візитну карточку в руки, передаємо, а вже потім очікуємо на сам візит цих гостей. Але все-таки конкретні результати цієї події для вас, для нас, для нашого міста, можливо, вже є якісь контакти, можливо, вже хтось сказав, так, ми би хотіли приїхати до вас, а можливо, йшла мова про певну співпрацю? Чернівці були запрошені в посольство Німеччини на презентацію Дунайського регіону. Там було представлені багато країн, які входять в цей регіон. Нас було можливість поспілкуватися з туроператорами, з людьми, які знають добре Україну, які зацікавлені возити сюди людей. Ми розмовляли з різними представниками посольств. Дійсно, результат є, тому що люди не хотіли отримати цю інформацію. Люди хочуть отримати фестивалі, які відбуваються в нашому місті. Вони готові привозити людей, але потрібний такий обмін інформацією, більш тісний. Тому що якщо вони самі зайдуть в інтернет, то це одне. А коли ми будемо підтримувати з ними контакт, і ми покажемо, що ось у нас така буде подія, приїжджайте до нас запрошувати, ви розумієте, це зовсім інший ефект буде від цього. В нас на стенді були також представники різних турфірм, туроператори, які займаються вивозом людей за кордон. Ми самі спілкувалися, взяли літературу і пройшлись по стендах, по країнах, які з нами є сусідами, і презентували. Ось ми місто Чернівці, візьміть про нас літературу, приїжджайте до нас в гості. Чим вони були дуже приємно здивовані, тому що більшість людей просто сидять за стендом і чекають, поки до них прийдуть. А ми зробили такий невеличкий крок на зустріч. Тому зацікавлення дійсно є, і дійсно було на виставці багато туроператорів, які по сьогодні працюють з чернівцями. Вони побачили нас і сказали, о, як добре, що ви є. Результат буде однозначний, тому що дійсно і багато літератури було роздано, було багато взято контактів для того, щоб далі спільно працювати. Також одним ще додавлю таким зацікавленим туроператором було місто Полтава. Вони сказали, що вони вже готові групи, ми їм подарили книжку про Маланку. Вони сказали, що обов'язково на Маланку вони приїдуть до наше місто. На День вишиванки також їх дуже зацікавило це. І вони готують групи. Вони сказали, що у нас люди є, і ми готові обмінюватися з вами туристами. Як організовувалась поїздка до Німеччини? І хто, власне, поїхав? Поїздка організовувалась, була у нас така наполегливість велика. Ми дуже сильно хотіли поїхати. І я думаю, що саме через цю наполегливість ми все-таки були представлені нашим містом. Але були нюанси, що це відбувалося в останні дні.
Тобто недостатньо часу було для того, щоб підготовити матеріали, для того, щоб підготовитись самим. Недостатньо часу для того, щоб зв'язатися з іноземними партнерами і назначити, домовитись з ними про зустріч на самій виставці. Це теж один з таких кроків, коли люди міста приїжджають туди і там вже по домовленості попередній спілкуються з представниками різних фірм. У нас не було можливості це зробити, тому що ми буквально за тиждень дізналися, що ми все-таки поїдемо. Представлені було... Але хтось в цьому був винен, що ви так пізно дізналися? Ну, починалося все з того, що місто разом з областю планували поїздку в Берлін. Ну, якби встигали, щоб все організувати якісно. Через те, що цей процес починав затягуватись, спочатку була розмова, що області і місто беруть на себе витрати 50/50, для того, щоб, ви самі розумієте, фінансова ситуація не найкраща. В останній момент область відмовилась, і ми змушені були представляти місто самі, тобто брати весь фінансовий тягар на себе. І в останній момент, коли навіть ми запропонували області, щоб передали нам літературу, нам вже ж фінансові затрати від цього не збільшуються. То навіть цей момент був не виконаний, і показати гостям стенду, що в нас, яка в нас прекрасна область, що в нас можна подивитись, ми не мали можливості такої. Тобто, дійсно, організація потребує такого трошечки більшого рівня, і все-таки потрібно не забувати, що туризм є пріоритетною галуззю як в нашому місті, так і всій Україні. У нас же є відділи, так? І в ОДА відділ туризму, і в міській раді. Напевно, вони повинні цим займатися. Напевно, ця інформація про наше місто, про нашу область, вона завжди повинна бути під руками. Так, і ми завжди, тим паче, що ця виставка – це не щось нове. Це є запланована, це є постійна. До речі, в цьому році це вже була 50-та виставка, ювілейна. І ми мали би бути як мінімум підготовлені як літературою, так і морально. А ці всі моменти, бачите, вони дестабілізують цю ситуацію з розвитком туризму і не дають можливості показати про себе, розкрити нашу перлину. Тому що дійсно місто у нас надзвичайно прекрасне, але цими такими недопрацюваннями ми себе просто закриваємо від людей. Ми ж не можемо розповідати про наше місто тільки словами, так? Треба показувати, люди хочуть візуально все бачити. Звичайно, дуже потрібна і література, і відеоролики, і якісь такі подарункові сертифікати, там, не знаю, якісь печення випечені у вигляді міста. Так, до прикладу, Одеса робила такі подарунки гостям. Тобто є дуже багато таких цікавинок, якими можна саме заманити туристів, показати, що чому наше місто цікаве. Чому воно таке, чим воно відрізняється від інших міст. І дійсно, саме важливо, всі міста в нас якби на перший погляд схожі, принаймні для іноземця. А нам потрібно розробити загальну стратегію для того, щоб кожне місто мало свою якусь родзинку, особливу від інших міст. Щоб воно якось ідентифікувалося за якоюсь подією, ідентифікувалося за якимись звичаями, за своїми такими незвичайними традиційними стравами. Тобто ці всі нюанси, вони викладають таку стежину до серця того міста, щоб повністю його розкрити. Що це може бути у Чернівцях? В Чернівцях це наше чернівецьке, це мама лига, це шкварки, це бринза. У нас є прекрасні гори. Я переконаний, що якщо повезти когось іноземця в Карпати, в гори і показати, як живуть там люди, які в них традиції, то я, чесно, сам недавно побував, емоцій просто море. Просто, наскільки там все спокійно, наскільки люди такі виважені. Я бачив це, коли приїжджає група людей в Карпати, коли їх частують їхніми там білими грибочками, там різними такими смачними стравами. І я переконаний, що вони були б просто в захваті і по-іншому би розкрили наш край. Щодо сувенірної продукції, так? Ви, певно, знаєте, яку саме продають у нас в центрі міста, так? В крамницях. Як вона вам? Тобто, можливо, у вас є якісь ідеї? Чого бракує? Так? Що ще би хотілося? Дійсно, ідеї є, вони вже озвучувались. І я переконаний, що в цьому році вони будуть втілюватись в життя. Нам не вистачає, на мою думку, такого сувенірного ринку. Невеличкого, ринку не в масштабах Калинівського ринку, а такого, де постійно проходять туристичні групи з туристами, де екскурсоводи мали би можливість зайти на цей невеличкий ринок,
запрезентувати сувеніри про наше місто, де на кожному сувенірі буде написано «Місто Чернівці». Тобто, люба дрібничка, яка буде продаватись, вона має ідентифікуватися назвою нашого міста і туристичним таким лейблом нашого міста. Цей ринок має бути десь в такому тіньочку, ну, ми вже приблизно знаємо, де це буде. І де відкрити нам таємницю? Ну, це буде поки що таємниці. Ну, недалеко в майбутньому, от вже зараз потепліє, ми почнемо роботу над цим проєктом. Для того, щоб зацікавити самих підприємців, щоб вони виходили з своєю сувенірною продукцією, для того, щоб вона виготовлялася, сувенірна продукція з логотипом міста Чернівці. Це дуже важливо, тому що якщо ми їдемо на виставку, ми показуємо, що в нас є, то коли турист приїжджає до нас, ми ну, не сильно багато маємо, що йому дати додому. Приїдуть туристи, а де ти все, що ви презентували? От вони приїжджають і кажуть, а я хочу щось взяти, якийсь сувенір. От, а ну, беруть сувенір просто там, чи якусь пивну кружку, чи якусь чайну кружку, а там нічого не написано. Ну, тобто це можна взяти, купити в будь-якому магазині. А там має писати на місто Чернівці для того, щоб ну, сусіди, не знаю, родичі бачили, що ця людина була в Чернівцях, що є таке місто. Це дуже важливо насправді. На площі Пресвятої Марії повинен був бути такий ринок, про який ви говорите? Ну, на площі я не знаю точно, чи планувалося, але ну, от ви вже бачите, ви витягуєте з мене інформацію. Але там, де знаходиться пам'ятник табачника, ну, там є таке невеличке місце, яке, на мою думку, було б дуже зручним для того, щоб там якраз був створений такий сувенірний ринок. Там зручне, є... тому що якраз це, до цього місця можна добратися з вокзалу. Так, ми якраз спілкувалися з екскурсоводами, вони сказали, що саме там пересікаються всі групи, куди б вони не йшли. Чи до площі Святої Марії, чи до будинку корабля, чи на центральну площу, чи, як ви говорите, з ЖД вокзалу. Тобто, дійсно, там дуже багато людей. І, ну, як мінімум, ми розпочнемо з того, що це буде на свята, на вихідні і на якісь великі свята, ну, коли туристів у нас багато. Це зараз от на травневі свята ми плануємо, так як завжди. Тобто, ну, я переконаний, що це майбутнє і це буде працювати. Андрію, ви розповідали, що чернівці представляли вже своє місто на виставці у Берліні 2 роки тому. Зараз ви можете оцінити 2 роки тому і зараз, що змінилося в кращу сторону? Ну, чернівці представлялися 2 роки тому і, ну, що змінилось? Забули за наше місто. Туристи, які відвідують постійну виставку, їм було сумно те, що нас не було, що ми десь пропали. Скажіть тільки головне, не плутали Чернівці з Чорнобилем? Якщо чесно, Чернівці були представлені біля Чорнобиля буквально через 3 метри. Чорнобиль представляв свої тури. Але насправді, дякувати Богу, не плутали. Ну, все-таки Чернівці, вони розуміють, що це місто в такому австрійському стилі, з хорошою архітектурою. Це таке маленьке містечко, де є дуже багато бруківки. Ну, воно має свій такі ну, особливі прикмети свої, і дійсно ми відрізняємося. З такими містами в Чорнобилі не плутали нас. Хоча, напевно, багато так відвідувачів виставки підходили до стенду «Чорнобиль». Цей екстрім зараз є доволі популярним. Ну, так, і дійсно хлопці зацікавлювали тим, що це не є ну, там, небезпечно, що там роботи продовжуються. Ну, є різні туристи, я вам скажу. Є, які люблять екстрім, є туристи, які люблять просто ну, таку романтику, яке наше місто надає такі, знаєте, відчуття романтизму. Є такі, які люблять ну, відвідати старі місця своїх предків. Тобто, так як німці до нас часто приїжджали, австрійці, тому що їхні предки тут проживали, і вони, ну, це виховання, можу сказати. От в них є таке закладено, що вони мають поїхати туди і відвідати, їм це приємно, відвідати своїх пращурів. Я хочу зараз до вас звернутися як до спеціаліста так, у сфері туризму. Як ви гадаєте, зараз наше місто варто позиціонувати з огляду на теперішнє, на майбутнє чи, можливо, на минуле? Можливо, варто наголошувати, що тут ви побачите Австро-Угорщину? Я думаю, що самим кращим результатом це було поєднання нашої історії, розкриття її по-новому. Розкриття таких маленьких нюансів, таких дрібниць, які для нас здаються буденністю, а для гостей нашого міста є дуже цікавими. Поєднання з чимось сучасним. Це як з екскурсіями, аудіоекскурсіями, які є в нашому місті,
це з такими інформаційними стендами, це з програмами, які допомагають рухатись по місту і бачити розміщення різних туристичних об'єктів. Тобто, тоді, коли ми поєднаємо ці два поняття, я думаю, що воно буде максимальний ефект получить, тому що турист може бути як 60-річним, так і 20-річним, 20-річною молодою людиною, яка користується сучасними гаджетами, сучасною технікою, і їм важливо, щоб інформація про туристичне місто була також доступною і в електронному варіанті. Андрію, чи в нашому місті якось вимірюють кількість туристів, котра проїжджає за рік? На жаль, не вимірюють. На жаль, не вимірюють. У мене була можливість присутньому бути на зустрічі в Києві з депутатом Верховної Ради по туризму з Анною Романовою. Я задав це питання, як нашому місту ідентифікувати, порахувати кількість нашого туриста, скільки коштів він витрачає в нашому місті. Ну, на жаль, поки що немає розробленого такого чіткого механізму, але є служби, є організації, які приймають цього туриста, де він поселяється, де він харчується, де він може придбати якусь сувенірну продукцію. І нам потрібно визначати, ідентифікувати цих людей, відмічати і збирати ці дані. Тому що по-іншому, на сьогоднішній день іноземний турист ідентифікується карточками, єврорахунками. Ну, але ж не кожен може розрахуватися карточкою там, чи тільки іноземці. У нас і внутрішній туризм також дуже зараз розвинений. Тому насправді облік, можна сказати, цих туристів, знати їхню кількість, з яких регіонів вони приїжджають, що їх більше цікавить, дуже важливо. І ми також в цьому році будемо розробляти механізм, щоб хоча б якось запустити і знати кількість людей. Андрію, ви також є директором одного із відомих готелів міста. Щодня спілкуєтеся з туристами. Що вони кажуть про якість обслуговування? Що їм не вистачає, якщо навіть говорити про саме місто? Ну, якщо говорити про саме місто, то знову ж таки сполучення з іншими містами дуже важливе. ЖД-сполучення, тобто добратися там чи поїздом, чи автобусом на сьогоднішній день ще є складно. Чи літаком? А літаком на сьогоднішній день неможливо. Тому це є проблемою, і дуже важливо, щоб Верховна Рада переживала за ці питання, для того, щоб вони знаходили на такому державному рівні програми, які відновлювали би і автополотно, і давали більше поїздів, давали більше, принаймні, вагонів. Тому що ви знаєте, що попит на білети шалений, незрозуміло, чим він обмежений. Якщо є люди, які готові їхати, то чому тих білетів завжди не вистачає? Угу. Тобто є багато таких нюансів. Дуже важливо для відвідувачів – це чистота міста. Дуже важливо для відвідувачів якість екскурсій, дуже важливо доступність наших туристичних об'єктів. Якщо людина не наймає екскурсію, сама хоче прогулятися містом, потрібен доступ до наших туристичних об'єктів, які є особливими в нашому місті. Для того, щоб людина в свій вільний час, чи це о 6-й вечора, чи це о 7-й ранку, могла просто прийти, відвідати і побачити, що в нас є цікавого. Тому дійсно всі ці такі перелік цих важливих ознак впливають на це враження про наше місто і можливість доїхати до нас. Хоча, якщо говорити про ціни в нашому місті, вони є досить доступними. Тобто місто, напевно, що цим має великі переваги. Особливо для іноземного туриста. Особливо для іноземного, коли валюта в нас виросла втричі і. Тобто в три рази більше послуг може отримати той же іноземець. Але насправді їх ще затримує десь це саме слово «війна», зона АТО, які на сьогодні ще розмова йде в нашій країні. Тому вони не визначають, чи це Захід, чи це ми намагалися всіляко це донести до них, але на сьогоднішній день ще не всі розуміють про те, що в нас все спокійно, що в нас все добре, до нас можна їхати і в нас гарно. Андрію, в міській раді ви очолюєте комісію економіки, підприємництва, інвестицій, туризму. Так. Чи є в нас вже розроблений план стратегії розвитку туризму? План стратегії розвитку частково є розроблений. Ми будемо створювати на днях все-таки координаційну раду, яка на сьогоднішній день вже є недіючою. Збирати, можливо, нових представників, людей, які були в попередньому складі координаційної ради, і планувати подальший розвиток
подальший розвиток туристичний нашого міста, подальшу присутність на туристичних виставках. Тому що, ви знаєте, нас чекає 30 по 1 квітня, з 30 березня по 1 квітня виставка в Києві, є можливість поїхати в Мінськ на виставку. Тобто є ще дійсно дуже багато пропозицій, і нам потрібно чітко підготовитись для того, щоб був максимально великий ефект. І, ну, я думаю, що покроково ці всі нюанси ми владнаємо, і вже буквально за дуже короткий термін ми зможемо почати якісну роботу. І, ну, принаймні за один рік ми покажемо дуже хороший ефект по якості, по розвитку туризму в нашому місті. Спасибі вам за розмову. Нагадаю, депутат Чернівецької міської ради Андрій Брязкло був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.